Трагедія, яка сталася з угорськими школярами в Італії, нікого не залишила байдужими. І самого ранку закарпатці приносять свічки та лампадки, щоб вшанувати пам'ять загиблих та висловити свої співчуття. Це жахлива трагедія для батьків, для такої невеличкої країни, стільки молоді. 13-14-річні діти – це невосполніма втрата, я рахую. Це жахливо. Ну, просто в знак солідарності. Нема нічого гірше, як втратити свою дитину. Гіршого нічого не буває в цьому світі. Це величезна трагедія. Ми дивилися просто фотографії з цього місця. І не можемо зрозуміти, як він міг так вигоріти. Це нереально. Короче, це вже друге питання. Це вже інше питання. Ну. Багато не що говорити. Закарпатці приносять до консульства квіти, іграшки та запалюють свічки пам'яті, аби підтримати країну-сусідку. Будь-яка втрата, безперечно, вона глибоко торкає серце кожного. І ми живемо тут поряд, і безперечно, для кожної людини це глибока втрата. І я вважаю, що кожен із нас повинен вшанувати пам'ять кожної дитини, яка загинула в цій трагедії. У свою чергу ведучий консул Генконсульства Угорщини Ласло Куті висловлює свою вдячність всім тим, хто не залишився осторонь цієї біди. І каже, що підтримка закарпатців без сумніву полегшує біль втрати. Нам дуже приємно чути і бачити ваше співчуття. Цілий день ми бачили дітей, дорослих, які приходили покладати квіти та свічки. До нас приходять і закарпатські угорці, і безпосередньо самі закарпатці. Знаю, що на багатьох службах Божих в неділю також молилися за наших дітей. Тому можу сказати, що ваша допомога та співчуття дійсно полегшують нам біль. Станом на сьогодні унаслідок аварії вже є 18 загиблих, щонайменше 39 травмованих, з яких 20 важко травмовані. Понеділок в Угорщині оголосили днем жалоби.